це і батіки, тобто розпис на тканині, це кераміка, це лялька-мотанка, це йдуть іграшки різні, виготовлені руками дітей, також представлені вироби дітей з глини. А образотворче мистецтво представлено живопис, представлені графічні роботи. Ми далі займаємося підтримкою благодійного фонду АСАП. Медики-волонтери, які нас за свої кошти, ну за людські кошти, на передовій займаються вивезенням поранених. Кошти також будуть спрямовані для допомоги, для заправки пальним, дізельним для цієї групи волонтерів-медиків.